Молоді дітей потрібно вчити критично ставитися до інформації в інтернеті. З цією метою на базі спеціалізованої школи номер 16 було організовано семінар-практикум для вчителів обласного центру, де освітяни знайомилися та вчилися працювати з методичним посібником закладинки, який вийшов в рамках загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті», був перекладений українською мовою та має на меті навчити молодь стати безпечним користувачем інтернет-мережі. Наші діти, на щастя, більш на сучаснішому етапі розвинені, ніж ми, тому що вони більш використовують технології, сучасні освітні IT-технології, а вчителю приходиться наздоганяти дітей. Тому якби ми маємо бути в курсі того, що відбувається, де наші діти, яким чином вони там спілкуються, і вчитель має коригувати цю мову, щоб у нас існувала тільки в і онлайн, і офлайн просторі мова любові, ні в якому разі не мова ненависті. Близько 50 освітян Житомира впродовж 2 днів в різних формах роботи знайомилися із ідеями кампанії «Рух проти ненависті» та отримали практичні інструменти, як навчити дітей сприймати інтернет-мережу критично і вміти захистити свої права. Для дітей вона багато чого дає корисно. Вони тепер можуть завдяки цій кампанії можуть дізнатися багато чого нового для себе, як поводити себе в інтернеті, як правильно спілкуватися з однолітками, взагалі з людьми, кому довіряти інформацію, кому не довіряти, не порушуючи права інших людей. Підручник однозначно потрібен, дуже гарний, ми його опрацювали з деяких питань і дуже багато тренінгів, інформації, яку в принципі діти не знають, вчителі з якою ознайомлені, але ніколи не задумуються про те, що це потрібно донести дітям. Нагадуючи про інтернет, в тому числі, про права дитини, ми виховуємо дітей і виховуємо ціннісні орієнтири, які є особливо важливим наш момент для дітей. Окрім навчальної частини, вчителі долучилися і до творчості. Зокрема, створили листівки, які наочно сприятимуть протидії мові ненависті. Реалізувати ідеї на папері допоміг художник-карикатурист Василь Вознюк, малюнки якого стали промозображеннями загальноєвропейської кампанії «No Hate Speech Movement». Я не завжди розумію, як би направлення, які там даються, як сприймається. Воспринимают мир и вообще, говорит, наше существование на земле, говорится, западные наши, скажем так, партнеры. Но то, что вот общее, вот такое объединяющее есть именно, чтобы быть как бы толерантными, чтобы понимать друг друга, чтобы найти какие-то общие точки соприкосновения, вот это мне нравится в этой компании. Методичний посібник закладинки для своєї школи отримав кожен учасник семінару-практикуму. Підсумком навчання стало виготовлення листівок з любов'ю до оточуючих та до своєї країни. Головне, кажуть організатори семінару, аби ці книжки та здобуті знання не лягли до шухляд, а впроваджувалися. Ольга Степуренко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.